На 10 одиниць хотіли збільшити штат муніципальної варти, 9 – на відділ контролю за паркуванням та ввести посаду заступника. Тоді б загальна чисельність апарату виконавчого органу складала 379 штатних одиниць. На це рішення минулої сесії міський голова наклав вето, і його знову винесли на позачергову сесію Ужгородської міської ради. Але так, в процесі ще саме організація цього платного паркування, там технічні питання виникли в зв'язку з тим, що деякий час земельний кадастр не працював, тому ми не могли чітко визначити межі земельних ділянок. Ну, деякі ще інші правові підстави, які зараз нам не дозволяють цей процес запустити. Тому було заветовано рішення щодо збільшення кількості штатних одиниць на 10 одиниць. І ми сьогодні прийняли рішення про збільшення тільки на 3 одиниці для початку цієї роботи. Штатні питання бурхливо обговорювали депутати. Так, 60 паркомісць для Ужгорода вельми актуально, адже принесуть надходження у бюджет. І у мирний час розширення штату буде доцільним. Але не у воєнний час, коли всі зусилля йдуть на наповнення бюджету і підтримку ЗСУ. І зараз роздувати штат та виділяти кошти на його утримання не на часі, вважають представники фракції «Рідне Закарпаття». Збільшуємо на 3 посади, але у межах загальної чисельності діючої структури. Враховуючи скорочення в інших управліннях і відділах департаменту міської влади. Хто може зараз у військовий час збільшувати загальну чисельність органів управління? Значить, загальна чисельність, я пропоную, має бути така, яка вона є на 1 січня цього року, враховуючи, що 24-го почалась війна. Всі добре тут є відділи, хай проконтролюють. Дуже добре знають писати, втрати бюджету. Від цього. А тут не втрати бюджету. Депутати не подолали вето міського голови. Тому у складі управління муніципальної варти Департаменту міської інфраструктури створять відділ контролю за платним паркуванням наразі із 3 осіб, а не 9, як було у попередньо прийнятому рішенні. До розширення штату повернуться у кращі часи. Ось як військовий стан, вважаємо недоцільним розширення штату. Вважаємо його доцільним залишити в тих межах, які було до війни. І тому ми сьогодні додали 3 вакансії, але при затвердженні структури міської ради будемо робити все, щоб ці люди, які будуть додаватися власне відділ паркування, щоб вони набиралися за рахунок вільних вакансій міської ради чи за рахунок інших штатних одиниць з інших відділів. Як альтернативу пропонують депутати від рідного Закарпаття збільшити штат при необхідності, але у рамках існуючого фонду оплати праці. Після консультації рішення буде допрацьовано, і платні паркування в центральній частині Ужгорода незабаром запрацюють. В центрі міста фактично неможливо припаркуватися. У зв'язку з цим назріло питання проведення платного паркування в місті Ужгород. Країни Європейської унії та й, в принципі, цивілізованого світу більш популяризують громадський транспорт, популяризують альтернативні види транспортного засобу для того, щоб зменшити навантаження на транспортні артерії, знизити кількість заторів і розвантажити ситуацію з паркомісцями. Одних з таких методів, власне, є запровадження платного паркування. Спеціалісти з сучасними планшетами, які фіксують геолокацію, будуть фіксувати, чи заплатила людина за паркування, не заплатила, чи вона є порушником. І якщо є порушником, то, власне, будуть іти стягнення відповідні, і всі кошти від паркування і штрафів будуть надходити до міського бюджету. У перспективі, каже Віталій Смірнов, відведення земельних ділянок для тисячі паркомісць в місті. Процедура вже запущена, тривають підготовчі роботи, оголошено конкурси. Найближчим часом ще один європейський проєкт реалізують в Ужгороді.